Привіт! Запрошую вас у мистецький центр Реріха, у якому я вам покажу, як можна весело та корисно провести час на літніх канікулах. Сьогодні в мистецькому просторі Подільського культурно-просвітницького центру імені Миколи Реріха уже вкотре відбувся День відкритих дверей. Це не просто сучасний простір, створений для наповнення мистецтвом. Це духовний простір, в якому відбуваються концерти, лекції, вистави, майстер-класи, виставки творчих робіт, навчання у творчих студіях. Адже девізом мистецького простору є слова Миколи Реріха. Хай прагнення до прекрасного буде нашою повсякденною молитвою. Пошуки краси – це те, що зблизить людей і врятує світ. Навчання в творчих студіях здійснюється на засадах гуманної педагогіки, адже вона основана на принципах розкриття самобутньої природи в дитині та ствердження її особистості. Тож мистецький простір – це не тільки заклад, в якому дбають про забезпечення дітей необхідним обсягом знань, комфорт та затишок під час роботи, а й заклад, в якому чільне місце займає любов до дітей і турбота про їх внутрішній світ. Сьогодні гостями закладу стало близько 40 учнів початкових класів загальноосвітньої школи номер 22. Дітям підготували цікаву та змістовну культурну програму. Екскурсію виставкою скульптур талановитого київського скульптора Олексія Леонова, де на діток чекали не тільки знайомства з оригіналами робіт митця, а й цікаві та змістовні розповіді і легенди про великих подвижників, втілених у скульптурі. Екскурсію проводив Крюк Станіслав Леонідович, президент Подільського культурно-просвітницького центру імені Миколи Реріха, президент Всеукраїнської асоціації гуманної педагогіки. Що нового ви дізналися з цієї екскурсії? Мені дуже-дуже сподобалося все. Взагалі, скульптор молодець. Мені найбільше сподобалося з медведиком, там, де ведмедик оберігав хлопчика. А тобі? Мені сподобалась скульптура Будди. Мені дуже сподобався Зевс. Також мені сподобалася скульптура страж, собаки страж. А тобі? Мені все сподобалося. Майстер-класи у творчих студіях мистецького простору, а саме у художній студії, керівником якої є Гліб Олександрович Франко, не тільки талановитий художник, а й досвідчений педагог, познайомив дітей з творчою майстернею, роботами вихованців студії і найголовніше дав можливість діткам випробувати одну із технік художнього мистецтва, яка називається ліногравюра – малювання штампами. Дана техніка є цікавою, корисною та пізнавальною для дітей. Що саме ти зобразив на своїх роботах? Природу. Чи колись пробував, можливо, так малювати в такому стилі? Ніколи. Чи хотів би сам щось таке зробити, щоб вдома міг працювати ось так? Хотів. Що ти зобразила на своєму малюнку? Я зобразила кактус, розцвівши кактус на фоні синього неба. Що ти любиш малювати? Я люблю малювати людей, там пейзажі таке. А ти ходиш у школу образотворчого мистецтва? Поки що ні, але думаю записатися. Я ще собі не вибрала направлення. Там є пастельне направлення, гуашне, там олівцем просто малювати, та я ще не вибрала собі. А якими фарбами ти любиш малювати? Я люблю малювати більше акварельними.
театральній студії знайомили дітлахів з основами театрального мистецтва. На майстер-класі діти спробували передавати свої емоції, стати розкритими та вільними. Декоративно прикладного мистецтва діти познайомилися з видами та техніками декоративно прикладного мистецтва. Дітлахи спробували освоїти техніку вишивки стрічкою. На базі мистецького простору діє також танцювальна студія. В планах відкриття вокальної студії, яка включатиме в себе гру на електрофортепіано, гітарі та баяні. Який відпочинок ви більше любите? Я буду відпочивати на дачі. А ти? Я або в селі, або кудись поїду. Який відпочинок вам більше подобається? Активний. Активний. Чим саме ви любите займатися? Їздити на море. А можливо, якісь ігри грати? Гратися з друзями. Зрозуміло. А ти що любиш? Я люблю малювати. Писати гайно. Дуже багато гратися. Які ігри ти любиш грати з друзями? Собачку, гарячу картошку. Мистецький простір Подільського культурно-просвітницького центру імені Миколи Реріха гостинно запрошує дітей та дорослих до співпраці у творчих студіях, відвідати виставку скульптора Олексія Леонова під назвою «Верховенство духу» та на культурно-просвітницькі заходи, які проходитимуть найближчим часом у закладі. Слідкуйте за анонсами на сторінці у Фейсбук. Сьогодні ми пішли на екскурсію, ми дізналися багато різного. І ми вчилися вишивати, малювати, ще й навіть акторською мистецтвістю. Що ми з цим? Що ти цікавого дізналася з цієї подорожі у світ мистецтва?
Ми втілювали образи, знайомилися з студією, було дуже цікаво. Що тобі найбільше сподобалося? Мені сподобалося бути якимись героями з мультфільмів, з казок. А можливо, щось більш скульптур сподобалося? Так, всі скульптури були красиві, вони були зроблені з душею.